Ухвалення закону про антикорупційний суд критично важлива умова надання Україні подальших кредитів МВФ. Це особливо підкреслив представник фонду Джері Райс на брифінгу у Вашингтоні, який відбувся напередодні. Причому законотворці мають узяти до уваги рекомендації венеційської комісії. Серед інших умов, кредитування, запровадження ринкових цін на газ та реформа фіскальної політики лише тоді стане можливим отримання п'ятого траншу. Його мали надати ще рік тому, але через невиконання Україною вимог кредиторів відклали на невизначений термін. Ми продовжуємо роботу над завершенням четвертого перегляду програм МВФ з підтримки України. Ми вважаємо, що ще необхідно досягти прогресу у кількох напрямках: це енергетичний сектор, фіскальна політика і схвалення відповідного закону, яким буде створено потужний і незалежний антикорупційний суд.